Вже 7 місяців жителі будинку на Пішонівській 23 воюють з підприємцями, які розмістили свій МАФ прямо на пожежному під'їзді до будинку. Місцеві жителі кажуть, що торгівлю на цьому місці дозволила Приморська райадміністрація. На самом деле это очень опасно. У нас уже два раза в нашем доме были возгорания. И тогда пожарная машина очень чудно справилась. И первый раз, и второй раз они прекрасно потушили возгорание, потому что пожарный проезд был не закрыт. На сегодняшний день установлен лоток Приморской администрации. И они говорят, что вот нам это нравится, и мы согласны. Райадміністрація дала дозвіл на 5 років, але жителі стільки чекати не збираються. Окрім того, що він стоїть на пожежному під'їзді, продавці постійно забивають сміттям баки, за які не платять. Численні звернення жителів до районної адміністрації та мерії безрезультатні. От був такий випадок, значить, у нас упало дерево тут, на машину. І ми звернулися в Зелентрес. Зелентрес нам сказав, що це ваша придомова територія, і ми обязаны були заплатити штраф. А когда коснулось поставить ларек, то это не наша придомовая территория. Нас никто не спрашивал нашего разрешения. Взяли, поставили. Мы пытались воевать, но тщетно. Торгова точка не завжди містилася там, де зараз. Декілька місяців тому вона стояла у кількох метрах від дороги на Люці, де розміщено пожежний кран. Але після невдоволення місцевих та приписів пожежної інспекції МАФ перенесли. Але вже тепер на пожежний проїзд. Та іще встигли отримати на це дозвіл. Зазначу, що в історичному центрі Одеси повним-повно будинків з подібними та більшими проблемами. Розбиті фасади, занедбана прибудинкова територія, дах, що протікає – усе це турбує та обурює одеситів. Але не місцеву владу, яка продовжує казати всім про розбудову європейського міста.